Дніпро став першим містом, де група «Бумбокс» та її соліст Андрій Хлинюк представили свою нову концертну програму. Співак каже, почуття та емоції – це те, що надихало його при створенні нового альбому «Таємний код Рубікон». Зі мною відбувалися різні події, які так чи інакше вплинули на тематику і тональність записів. Ну, а якщо все таки глобально, то я хотів записати ще одну платівку. Якою вона буде, мені було, в принципі, не дуже важливо. А на шляху цих записів, ну, я переживав якісь емоції, і їх позбувався, сублімував. І вийшла от така платівка. Драйвова фанатка Юлія розповідає, вперше почула пісні Андрія Хлинюка 8 років тому. Відтоді «Бумбокс» – найулюбленіша група. Дівчина подорожує за гуртом по всій країні, побувала майже на усіх їх концертах. Когда к этому пришла, когда начала слушать, переслушала его все старые альбомы, переслушала новые альбомы. И несмотря на то, что песни его категорически отличаются, те, которые я начала слушать 8 лет назад, и те, которые сейчас, нет такой песни, которая бы мне не нравилась. На изнанку не значит вновь, без тебя я не могу уснуть. На сцені вже лунають музичні акорди, а Євген не може заспокоїтися. Радіє, що дружина запропонувала сходити на концерт улюбленого співака. Чоловік понад 15 років фанатів від «Бумбоксу». Каже, очікує музичну феєрію. В першу чергу согрітися, тому що холодно тут. Вот. І як би отримати удовольствие від музики вживую. У Дніпрі Рубікон пройдено. Наступний концерт гурту – у Херсоні. Там на «Бумбокс» і його соліста вже з нетерпінням чекають палкі прихильники. Кристина Малікова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».